Вони тішили тернополян у погожі дні з весни до осені. Тепер їх готуватимуть до заслуженого відпочинку. Тернопільські фонтани сьогодні увімкнули востаннє цього року. Відновлять лише навесні. При мінусовій температурі в холодну пору року фонтани працювати не можуть, оскільки є ризик замерзання води, а відтак пошкодження всього обладнання. Тому і традиційно в жовтні місяці ми припиняємо експлуатацію фонтанів, випускаємо воду, знімаємо форсунки, інше обладнання, яке потребує, чи є технічна можливість, воно потребує перебування в теплих приміщеннях. Відповідно, це все демонтовується, перевозиться в складські приміщення і чекає наступного року. Як правило, це в квітні місяці ми оживляємо наші фонтани. Щороку чиновникам вдається поступово реконструювати міські водограї. Цьогоріч оновили фонтани у парку Топільче та на бульварі Данила Галицького. Проте з 9 міських фонтанів досі працюють не всі. За них комунальники візьмуться вже наступного року. Аби тільки відремонтовані, добре перезимували, адже торік вандали пошкодили фонтан «Каскад».